Механік Паша Воробець і навівник Юра Дзядик – малолітражка. Вони були єдиним організмом. Їм, як на техстанцію, приганяли іноді техніку на ремонт. А в мороз – під обстрілами, між боями, коли вони встигли ремонтувати. А ще вони завжди мали запас дров, якими ради ділились. Ці хлопці пройшли бої на ВОП «Олександр», Ольховатка, Новоорловка, Дебальцево, Станиця Луганська. Скільки життів рятувався екіпаж? Багато. Скільки техніки поремонтували? Немало. Паша Воробець та Юра Дзядик не мають нагород, але вони герої. Шпак Сергій Кок служив та воював у складі 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади. Він був кухарем. Сергій воював на рівні з усіма, бо знав, чим швидше скінчиться бій, тим швидше він усіх нагодує. Він годував хлопців та брав участь у боях на ВОП «Олександр» під Чорнухіним. Сергій отримав серйозну мінно-вибухову травму. Шпак Сергій не має ніяких нагород, але він герой. Він не підвів. Зябліцев Вадим. Вадим служив та воював у складі 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади на посаді зв'язківця. Це не просто зв'язківець, це чоловік-енерджайзер. Вадим вночі чергував на радіостанціях, коли були морози, розносив по постах гарячий чай, щоб зігріти хлопців. Вдень він допомагав усім і у всьому. У боях Зяблік завжди був поруч, незважаючи на обстріли при потребі, біг по запасні батареї до радіостанцій. Разом із цим Вадим хороший воїн, жодного бою не відсидів в укритті. Брав участь у боях під Чорнухіно, на ВОП «Олександр» за місто Дебальцево. В Дебальцево Вадік отримав важке поранення, але він зібрав свою силу волі у кулак, став на ноги і змусив свої ноги йти. Вадим Зябліцев не має державних нагород, але він герой. Плетньов Дмитро служив у 128-й окремій гірсько-піхотній бригаді. Йому не потрібен був помічник. Він сам підносив собі БК, він умудрився почистити СПГ під час бою. Йому потрібно було дати цілій команду, а далі він грав. У бою він абсолютно не відчував страху. Просто грав. Діма грав на своїх роялях в Станиці Луганській, під Чорнухіно, на ВОП «Олександр», в Ольховатці, на шахті Полтавській. Він захищав Дебальцево і вийшов із оточення. По штату Дмитро був стрільцем. Віртуозній грі на роялі навчився вже в зоні АТО. Плетньов Дмитро не має державних нагород, але він герой. Саша Бабац, Бакс Бані або Циган. Служив кулеметником рівно до того моменту, поки не дали ще одну БМП. Короткий курс і Саша – механік-кулеметник. Він вивіз хлопців з оточення під Дебальцевом. Він пройшов бої в Станиці Луганській, Новоорловці, Дебальцеві, жодного разу не підвів. Саша вивіз не одного пораненого в безпечну зону. Бабац Саша не має державних нагород, але він герой.